Дідок Ольга, я є лікарем-інтерном, і сьогодні я була присутня на науково-практичній конференції «Сучасна дерматовенерологія в розробках молодих вчених». Я почерпнула дуже багато корисної інформації саме від тих викладачів, які є для мене взірцем, і завжди саме доклади Лідії Денисівни мене надихають на те, що дійсно треба розбиратися у клінічних випадках, треба розвиватися і далі. І я дуже рада, що Олександр Іванович дає нам таку змогу розвиватися, слухати і почерпати все більше знань від таких людей, до яких ми можемо дійсно рівнятися. Дякую.